В деяких місцях вони нормальні, в деяких вони трошки розбиті, вже немає, скажімо, щільності і сплошні ями. Найкращий? Ну от візьмемо, от дивіться, тротуарчик який гарний, рядишком. Ну, наприклад, візьмемо вулицю, я часто туди ходжу, вулиця Завадського. По Завадського там поганий тротуар, дійсно. Він, по-перше, дуже тоненький, і пройти, розминаєшся з людьми, є місця вибоїни, ну, там незручний. Ще тут, вроді, нічого, порядок, а якщо десь далі живеш, далі, там все таке в ямах. Є приємні, болі здвиги. Так, я, наскільки я поняла, може, я неправильно поняла, але я вважаю, що так. Ми стоїмо біля цього пам'ятника. Велика є проблема в тому, що оці хлопці, які катаються отам, вони вилазять дуже часто сюди і катаються тут. І ви знаєте, скільки раз робила зауваження, вже навіть сьогодні, люди не реагують. Дуже прикро, що це роблять діти і що це робить молодь, яка на сьогоднішній день, вроді, можна сказати, свідома, але робить отакі дурниці. Тут наклеєні фотографії загиблих людей. І дуже би хотілося, щоб тут перестали кататися і все-таки звертали увагу, що це для чогось воно зроблено. Звичайно, це не є пам'ятник Небесній Сотні, як дуже часто мені говорять, але це є поки що те місце, де приходиш і хочеться згадати тих людей, які того заслуговують. Я не проти спорту, не проти здорового способу життя, я навпаки за це. Але це має бути розумно. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.